Цю дорогу поклали 20 років тому, розповідають місцеві. Впродовж цього часу ремонту вона зазнавала тільки ямкового. Кожен раз надіємося, вже вбита дорога, по-любому новий постелять, по-любому новий. Так воно латається, латається. Частина шляху, що проходить селом, вщент розбиває автівки, кажуть місцеві. Там ресора, там маркізатор, там півколеса, там півбампера. Це далеко ходити не треба, проїдьте, подивіться. Усі ями в запчастях. Тобто дорога – це дійсно проблема. Тобто ця от ідея з суботником, вона вітала, я думаю, ні у одного чоловіка. Причиною такого стану дороги, окрім відсутності ремонту, вбачають у перевантажених фурах. А ось його поїхав, зважте його, доженіть, зважте. А зерновозів скільки їздить, а фури зараз які. Їде, торохтить усе, в школі вікна двихтять, пам'ятники падають. Якщо їхати через Прищепино, там є ваговий пост. А якщо їхати через нас, вагового посту немає, тому всі вантажівки стараються їхати через нас, і тому така біда у нас. От такі, як зараз проїжджають, до речі, так. З обласною владою діалог намагалися будувати давно, але поки марно. В цьому році зібрали запрос від депутатів, направили в автодор, чому ж не ремонтується дорога. Прийшов офіційний відповідь, що гроші в цьому році на ремонт Магдалиновського направлення не будуть виділені із дефіциту бюджету. Ремонтувати за рахунок сільського бюджету повноважень у громади немає. Автошлях на балансі області. Тож вирішили підлатати ями самостійно. Домовилися так. Сільський голова купує асфальт за власні гроші, а громада допомагає його вкласти. Завезли 22 тонни. Та кажуть, на все село їх не вистачить. Тому ремонтують найбільш популярний шлях – від центру в бік Дніпра. От зараз на оцей відрізок пів машини вже немає. І це там в машині 11 тонн, а ми тут пройшли 100 метрів. Тому така ситуація. А по селу ця дорога 3,5 кілометри. Ну, можливо, відсотків 60 відремонтуємо. На суботник зібралось під сотню мешканців. Роблять усе за технологією. Ми купили спеціальну бітумну емульсію, дорогу, 15 тисяч гривень тонна коштує. Це спеціальна дуже гарна емульсія. Ми обробляємо краї ями. Це хороший асфальт високої якості. Тому все по технології. От. Для ямкового ремонту тут все, що треба, ми витримуємо. Сільська громада планує відновити перемовини із обласною владою ще раз наступного року. Служба автомобільних доріг протягом 2 днів не знайшла спікера, який би розповів про подальшу долю автошляху, але обіцяла прокоментувати пізніше.